Зливи, шторми і навіть торнадо на південь Сполучених Штатів Америки насунулась негода. Про потрощені будинки повідомляють у кількох штатах. Стихія, кажуть, промчала від Техасу на заході до Вірджинії на сході. Утім, найбільше постраждав штат Алабама. Рівень води там подекуди сягав дахів автомобілів, а рятувальні операції надзвичайникам довелося проводити на човнах. Із затоплених будівель визволили десятки людей, декого шотирилапими улюбленцями. Окрім сильної повені, у штаті зафіксували щонайменше два торнадо і потужні вітри. Стихія пообривала електродроти, відтак на півдні США без світла лишилося 350 тисяч людей.